Кабінет міністрів з березня цього року розпочинає виплату субсидій готівкою тим громадянам, яким призначені пільги у 2018 році. Наразі таких домогосподарств понад 3 мільйони 700 тисяч. У середньому виплата становить близько 1500 гривень на місяць за опалювальний сезон. Виплата житлових субсидій в готівковій формі буде здійснюватися органами Пенсійного фонду України тим особам, які одержують пенсії. А це 2 мільйони 323 тисячі 78 домогосподарств, або близько 70% всіх одержувачів. І буде виплачуватися тим же способом, як виплачуються пенсії. Або перерахунок коштів на пенсійні рахунки в уповноважених банках, або виплата коштів на пенсійні, або виплата через поштові відділення, в тому числі з доставкою додому. Кияни до такого нововведення поки ставляться по-різному. Дехто побоюється залишитися взагалі без пільг. Не знаю, субсидії – це взагалі не погана ініціатива, бо всіх українців зробили нищими. Тому це неправильний підхід зовсім для країни і для людей. Я вважаю, що треба, щоб в нашій країні була така, були такі соціальні захист такі до людей, щоб субсидії взагалі не видавали, а отримували нормальну зарплату. Вони хочуть взагалі від субсидій людям відмовити. Ми якби пенсіонери. Ну, якби непогана пенсія, але на неї ми не можемо вижити. Нагадаю, за допомогою монетизації субсидій уряд планує заохотити українців економити на житлово-комунальних послугах. Адже залишок грошей після сплати за комірне можна буде витратити на власний розсуд.